Увесь світ разом з Україною. Увечері 21 грудня в знак солідарності на підтримку України у різних містах світу на годину вимкнули світло. До акції долучилася Польща, Сполучені Штати Америки, Німеччина, Австрія, Франція та Чехія. Хто ще долучився до акції, розкажемо далі у сюжеті. Акція солідарності «Година з Україною» не дає забути світові, що цієї зими мільйони українців залишаються без світла. Щоб проявити солідарність у різних країнах світу, на одну годину з 8 до 9 вечора за місцевим часом вимкнули освітлення у державних будівлях та на площах. Долучилися до акції і звичайні люди, які вимикали світло у власних оселях. У Лондоні в найкоротший день року вимкнули всі різдвяні вогні на площах та у соборах. Мер міста зазначив, що така підтримка зараз важлива для кожного українця. 2022 рік стане роком героїзму українського народу в захисті своєї батьківщини від незаконного вторгнення президента Путіна. Поки ми всі готуємось до різдвяних свят, ця темна година нагадує всім нам про труднощі, з якими щодня стикаються пересічні українці, живучи без світла, тепла і води, заморозних температур. У цей найкоротший день і щодня Лондон солідарний з Україною. До акції підтримки долучились багато людей. Пости у соціальних мережах про підтримку українців поширились за лічені хвилини. До години з Україною долучився і колишній прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон. Варварське та незаконне вторгнення Росії в Україну призвело до того, що мільйони українців втратили електроенергію, воду та життєво необхідні речі. Я підтримую «Година з Україною» сьогодні о 20:00 на знак солідарності з ними. Перемоги Україні! Римський колізей, Сіднейський оперний театр, Європейський парламент та Інститут ЄС у Брюсселі. Головні різдвяні ялинки у Нью-Йорку, Лондоні, Ризі, Софії, Врославі, Вільнюсі та інших містах вимкнули підсвічування. Рада Європи однією з перших підтримала акцію і на годину вимкнула електропостачання. Внаслідок агресії Росії мільйони українців зараз живуть без світла, опалення та води. Сьогодні о 20:00 у найтемніший день у році будівля Ради Європи потемніє на знак солідарності з вами. Підсвітку вимкнули і на знаменитому Ніагарському водоспаді, проте лише на одну хвилину, після чого його підсвітили синім та жовтим кольорами. У Кракові пішли ще далі. У знак підтримки України 12 днів поспіль на хвилину світло вимикатимуть у знакових туристичних місцях. Вікторія Бєлік, новини «Правда тут».